Україна скликає конференцію на підтримку України. Така конференція відбудеться 28 квітня. Хотів би чітко зазначити мету цієї конференції. Перше, ми відзвітуємо про ті складні, але правильні реформи, які проведені в Україні. Для того, щоб наші міжнародні партнери побачили, що це нова Україна, це нові підходи і це ті правила, які поділяє європейський світ, і ті правила і процедури, які дадуть можливість як залучити інвестора, так і показати, що в Україні на кінець-то почали боротися з корупцією, що в Україні змінились податкові правила, що в Україні навели податкову і фіскальну дисципліну, що Україна крок за кроком рухається до Європейського Союзу не на словах, а на конкретних справах, в тому числі через прийняття і виконання законів. Друге, це ми хочемо запрезентувати подальші кроки, які Україна буде здійснювати, в тому числі з підтримкою міжнародного співтовариства. І третє, ми, звичайно, обговоримо російську агресію проти України і економічні наслідки, від яких потерпає Україна, так як Україна за останній рік втратила 20% економіки саме за російської агресії. В тому числі на конференції будуть обговорюватись питання щодо гуманітарної допомоги, щодо допомоги тимчасово переміщеним особам і відновлення і реконструкції Донецька і Луганська, в першу чергу тих територій, які контролюються українською владою. І відповідний звіт ООН разом з нашими міжнародними партнерами також буде запрезентований під час конференції. Метою конференції не є зібрати додаткові кошти. Поки що ми діємо в межах того бюджету, який виділений кредитом Міжнародного валютного фонду і наших міжнародних партнерів. І вкотре хочу нагадати, в минулому році Україна підписала з Міжнародним валютним фондом річну програму. Все, що було передбачено програмою, кожен пункт був виконаний. Це означає, що МВФ підтвердив виконання реформ в Україні. І це стало запорукою того, що МВФ і наші західні партнери пішли на 4-річну програму Extended Fund Facility Program, яка загалом передбачає обсяг ресурсу 17,5 мільярдів доларів – це від МВФ, 7,5 мільярдів доларів – від всіх наших західних партнерів і 15 мільярдів додаткових доларів, які можна буде отримати від проведення операцій, боргових операцій з боргами України. І ці кошти направляються частина на повернення зовнішніх зобов'язань України, інша частина – на поповнення золотовалютних резервів України. Жодна копійка з цих коштів не йде на фінансування соціальних чи військових витрат. Це вже зобов'язання центрального уряду і української влади – збирати податки і платити як зарплати, пенсії, так і утримувати український військовий і мілітарний сектор. Тому, власне кажучи, ми очікуємо, що на цій конференції це буде як перша конференція по широкій презентації і залученню додаткової політичної підтримки. Далі ми усвідомлюємо, що нам необхідно додатковий фінансовий ресурс, і на наступному етапі разом з нашими німецькими друзями ми проведемо інвестиційну конференцію.